Жителька Пашутинців Ніна Сафонова розповідає, у селах Старостаду погані дороги. За її словами, через це десь місяць тому швидка не могла заїхати до 80-літньої сусідки, в якої стався інсульт. Через півтора часа приїжджає скора. Приїжджає скора, стає ось наверху, а на долині аж там вона, її хата. І що, каже, ми сюди не заїдемо, бо було, то ми не заїдемо сюди. Там такі рови, що, давайте в родну цю жінку. Тетяна Розуманика мешкає в Веселівці з сином-підприємцем, показує смітник навпроти їхнього будинку. Це зараз, каже, сміття засипало снігом. Оця свалка – це крик душі. Свинтара, вінки, хрести. Я викликала екослужбу. Техніка це все загорнула землею. От так от люди от тут же ж кругом живуть, як можна в центрі села зробити свалку? Житель цього ж села Микола розповідає, коли старосту призначали, він обіцяв проблему з смітником розв'язати. Його призначали старостою, він сказав, що буде їздити машина з Красилова, буду там, вроді би, два рази в місяць збирати мусор. Ну так і нічого. Слова тільки осталось. Староста Валерій Шевчук каже. Неодноразово звертався до мешканців, і позиція міської ради, якщо буде 80% укладених договорів на вивезення, люди мають проявити свою ініціативу, то буде надіслана сюди техніка. Ніна Сафонова каже, з 2016 року намагається взяти земельну ділянку. Востаннє, каже, зверталася з сестрою до старости цього року. Дояркою. Я доїла руками 20 корів. Я носила все на животі, руки зірвала. Мені немає 2 гектари. Житель Веселівки Руслан Широков розповідає, поблизу хутора В'язівець староста зі своєю родиною не пускають на тутешній ставок місцевих. І він і його батько неодноразово виганяли звідти рибалок. Там стояли 3 шлагбауми, стоять на законі споруди, там відеокамери. За його словами, неодноразово звертався у відповідні інстанції з запитом, чи дійсно водойму орендують староста та його родичі, та отримав відповідь. Нам чітка прийшла відповідь з державної організації, що ставок – це комунальна власність Красилівської міської ради. Із усіма питаннями 52 жителів Старостату прийшли на схід. Він відбувається в Пашутинському клубі, який не опалюється. Голова Красилівської громади Ніла Островська розповідає про видатки з бюджету на різні сфери. За її словами, близько 600 тисяч гривень у рік пішло на школу, понад 250 тисяч на культуру, більше 100 тисяч на благоустрій. Місцевий житель Руслан Широков показує на околиці сіл зупинки, які валяться, порослі бур'янами узбіччя сільських доріг, та каже, не второпає, де благоустрій. Тетяна Розуман говорить. Це дуже невірно, що це має право район насаждати на село старосту. Людина повинна бути місцева. Він не розуміє, що для села потрібно. Жителі, що зібралися на схід, закидають старості бездіяльність за рік роботи на посаді, вимагають скласти повноваження та хочуть обрати нового старосту. Юрист Хмельницького Андрій Місяць каже. Це не виборна посада. Раніше в законі про місцеве самоврядування була норма, яка взагалі передбачала порядок звільнення з посади старост. В тому числі там було і передбачено, що за ініціативою там певної кількості громад. Ця норма до 21-го року скасована Верховною Радою України. Староста підконтрольний місцевому сільському або міському голові і підзвітний місцевій селищній сільській або міській раді. Голова Красилівської громади Ніла Островська говорить, старосту звільняти не буде, бо той працює добре. Я не бачу, що так дуже масово, всі одностайно проти. Є люди, які до мене підходили і казали, що він влаштовує, він виконує свої обов'язки. За її словами, рік був важкий для жителів всіх населених пунктів громади. Тому ми дійсно мало що змогли зробити в цьому старостинському окрузі, я з цим погоджуюсь. Але ми розпочали будівництво вуличного освітлення, якого тут не було вже 20 років. Староста на всі закиди проти себе говорить. Є ряд громадян, які виключно з особистих мотивів, виключно на клепи зводять, тому що звучало таке, що нібито я там продавав якусь землю, що нібито щось загородив. Про фотографії, на яких Руслан Широко зафіксував перекритий шлагбаумами комунальний ставок, каже, світлини фейк. Незадоволені роботою старости, що зібралися на схід, не на камеру розповідають, збирають підписи жителів старостату, аби створити свою громаду з 3 сіл. Андрій Місяць говорить. Територіальні громади створення і так далі є досить жорстким порядком. Не дуже багато було судових спорів, коли колишні сільські ради зверталися до суду з відповідними позовами. Тому так просто окремі жителі не зможуть від'єднатися і створювати свою громаду. Та радить селянам фіксувати, на їхню думку, порушення старости в присутності правоохоронців і далі звертатися до суду. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.